На полонині Драгобрат, що на Закарпатті, стало безпечніше. Там запрацював сучасний пункт реєстрації та допомоги туристам. Раніше рятувальники добралися сюди із села Кваси, їхали гірськими дорогами, інколи по 2 години. І це уповільнювало пошукові роботи задля порятунку життя в горах. Важлива кожна секунда, кажуть рятувальники. На Драгобраті туристи губляться мало не щодня. Про роботу нового пункту допомоги туристам в нашому матеріалі. Зогрібаю до обличчя. Ти свідомий? А, тебе хоч болить? Болить. Що тебе болить? Нога. Нога. Рятувальники, прийом. Знайдений потерпілий, який попав під лавину. Потрібна ОКЯ і транспортування. Снокбордиста накрила лавина. Рятувальники вирушили на пошуки. За допомогою спеціального обладнання постраждалого знаходять вчасно. Та встигають доправити до лікарні. Цього разу це навчання, але подібних ситуацій чимало і в реальному житті. Траплялися трагічні випадки, і в основному через складність доїзду рятувальників до лавинонебезпечних зон. Терміну, який потрібно для цього доїзду, ми просто не вкладаємося в часові рамки. Раніше, щоб дістатися на Драгобрат, рятувальники витрачали щонайменше 2 години. Їхали із села Кваси. Відтепер група із 6 фахівців чергуватиме тут постійно. На полонині запрацював пункт реєстрації та допомоги туристам. Завдяки цьому будиночку ми можемо оперативно надати першу медичну допомогу і виїхати на пошуково-рятувальні роботи. І реєструвати туристів. У пункті 3 кімнати, вбиральня і душова, а також екран, де транслюють відео з камер спостереження. Це новий, якби, підходи до вже розміщення наших гірських рятувальників. Будемо розвивати цей напрямок. Будівлю звели за каркасно-панельною технологією з використанням енергоефективних матеріалів працівники релокованого із Харкова підприємства. Кошти ж виділило Міністерство закордонних справ Польщі в рамках програми «Польська допомога». Тисніть трошки тисніть. Ага, тисніть. Добре, але пальчиком натискайте і відпускаєте. Супер. Дякую. Пункт, який дає можливість рятувальникам, щоб тут по черзі, але постійно бути. Є військовий стан, є війна в Україні, тому ще більше нам залежить на тому, щоб рятувати людей. У рятувальному пункті туристи зможуть попередити фахівців ДСНС про свій похід, отримати консультацію. Тут прийшла група зареєструватись для підйому на гору Стіг. Старшої групи, покажіть, будь ласка, свій маршрут, як ви плануєте пройти. Ми знаходимося тут. Для роботи рятувальники мають спеціальне обладнання, а також гусеничний всюдихід та 2 квадроцикли. Треба обов'язково реєструватися і щоб вони нас підтримували, допомагали. З початку року ДСНСівці 25 разів виїжджали в гори на аварійні та пошукові роботи. Врятували 28 осіб, 20 з них на Драгобраті. Закарпаття, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».